Ужгороді протестують студенти-медики, адже нещодавно дізналися про обов'язковість складання тесту iPhone, який розробила комісія екзаменаторів США. Стоп iPhone! Стоп iPhone! Стоп iPhone! Стоп iPhone! Про те, що іспит складатимуть, дізналися ще у травні. Однак тоді їх інформували, екзамен моніторинговий. Наразі ж кажуть, від результату тесту залежатиме подальше навчання. Ще крок один здаємо на третьому курсі. Тепер нам ввели, що ми писали 150 українських тестів і писали 30 англійських тестів. З українських нам було потрібно набрати 60,5 прохідний, а з англійських 30,5. Відповідно, ми більше до цього тесту готувалися. Ну, цей тест є нововведенням iPhone. Студенти обурені, оскільки тести розроблені в Америці, а там програма навчання суттєво відрізняється. А для підготовки до іспиту, кажуть, не отримали жодної літератури. Бо у нас нема откуда вчитися, нас поставили перед фактом, що це буде враховуватися якби. І у нас не було откуда вчитися, це американська база, це англійські, американські тести, вони до нашого плану навчання не мають ніякого жодного відношення. В деканаті ж розповідають інформації про те, як оцінюватимуться результати iPhone та чи справді виключатимуть студентів, які не складуть тест, наразі не мають. Бази тестів нема, програми, по якій складені американські тести, нема. Тобто і студента страхають тим, що якщо він не здасть оці тести, то його відрахують. Варто додати, iPhone – іспит з міжнародних основ медицини. Розробляється однією з найавторитетніших у світі атестаційних рад США. В Україні іспит iPhone адмініструється Центром тестування при МОЗ України спільно з NBMI. Як вказано на сайті Центру, оцінювання тестові завдання охоплюють питання внутрішньої медицини, хірургії, педіатрії, психіатрії, акушерства та гінекології, які повинні знати студенти будь-якої країни світу. Студенти-медики звернулися до народного депутата України Василя Петьовки, звертаються за підтримкою і до керівників держави з проханням залишити тести як моніторингові. Зауважимо, подібна хвиля медичних протестів пройшла по всій Україні.